Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Через смерть 76-річного чоловіка у Чортківській лікарні поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею «Неналежне виконання медпрацівником своїх обов'язків». 22 навчальних заклади в області сьогодні закрили на карантин через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Абітурієнти Тернопільщини від сьогодні можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Про особливості цьогорічного тестування – далі у випуску. Восьмеро тернопільських пенсіонерок змагалися за перемогу у конкурсі «Краса елегантного віку». Завідувач приймально-діагностичного відділення Чортківської лікарні, де вночі 1 лютого помер 76-річний житель Чорткова, сьогодні написав заяву на звільнення. Про це нам розповів головний лікар закладу Роман Чортківський. З його словами, 76-річний пацієнт потрапив до їхньої лікарні 30 січня у пункт обігріву. Йому зробили кардіограму, інфаркту не виявили. Натомість племінниця загиблого Лоріта Боба каже, чоловік помер через неналежне виконання медиками професійних обов'язків. Обставини смерті зараз розслідує поліція. Подробиці з'ясовувала Діана Ярошенко. За моєю спиною Чортківська районна лікарня. 30 січня сюди доставили 76-річного чортківчанина, розповів головний лікар цього закладу Роман Чортківський. Привезли сюди, як без Харченка, на базі лікарні, утворені пункти обігріву. Привезли його, ясно, що він в болоті був весь. Ми його помістили в ту кімнату. В направленні, яке написала швидка, було написано Когут, прізвище, і що він проживає в Чорткові, десь по вулиці Бердо. Черговий лікар його оглянув. Значить, скарг в нього на болі якісь не було. Роман Чортківський каже, о 3-й ночі 1 лютого чоловік помер. Обласний патанатом Москальчук Євген Юхимович і приїхав сюди і провів патоанатомічний розтин. Кінцевого ще заключення немає поки що, бо він під час розтину взяв на дослідження матеріали там різних органів і так далі. Але попередньо, з його слів, немає ніякого інфаркту. Там є вікові зміни в серці. І є пневмонія. Фельдшер Чортківської лікарні Володимир Сович показав, де знайшли чоловіка. Тут він лежав. Ми його звідси забирали. Спілкувався, він був при свідомості повністю, він спілкувався з нами. Він назвав прізвище, ім'я по батькові, де він проживає. Але ми порахували, що те, як він сказав, що він з вчорашнього дня, ніби як це ми 30-го були на виклику, десь приблизно біля 11-ї години дня, а сказали, що це сталося десь біля 10-ї години 29-го числа, що він відійшов по нужді і впав. Тут, бачите, як самі місце глухе і мало хто ходить. Це дякувати Богу, що людина проходила, гуляла і почула, що він кликав на допомогу, звідси якраз ми його забирали. Він був при свідомості, він спілкувався, тільки те, що єдине, що було загальне переохолодження. І ми йому виставили діагноз і його доставили в приймальний відділ. Слідчі Чортківського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження щодо смерті чоловіка. Про це сьогодні розповіла слідча обласної нацполіції Інна Вівчар. За її словами, рідні загиблого кажуть, чоловік помер через неналежне виконання професійних обов'язків медиків Чортківської лікарні. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілої сторони, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребовані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30-го числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального. А у подальшому, якщо людина була обстежена та госпіталізована, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування прийматися по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги. Племінниця померлого Лоріта Бобак каже, сьогодні поховали Віктора Старцева. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, що її дядькові 27 годин не надавали допомоги. Нам повідомили, якісь люди там, не знаю, якими шляхами вияснили,
де працювала його дочка, хтось там, чи він комусь сказав, де дочка працювала, і так вийшли на нас. Нам сказали, що він вже в реанімації. Ми приїхали, а він сидів в коридорі просто як, ну, як неживий, розумієте? Сидів в коридорчику санпропускника, не там в коридорі, а тут в тому такому загальному коридорчику, першому, як заходити, санпропускник спертий на батарею, весь грязний. Я щинила крик, то мені що ці медсестри сказали, ви що до нас кричите, він тут сидить ще з вчорашньої зміни. А інша з криками кричала, пильнуйте свого алкоголіка батька. Діана Ярошенко, Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські порушили кримінальне провадження за першою частиною статті 140. Це невиконання чи неналежне виконання медичним працівником професійних обов'язків. За це передбачено позбавлення права обіймати певні посади до 5 років або виправні роботи до 2 років. Також за такі дії можуть ув'язнити до 2 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 22 навчальних закладів області сьогодні закрили на карантин через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Про це нам повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. За її словами, на сьогодні на Тернопільщині хворіє майже 3,5 тисячі учнів. Загалом з минулого тижня 96 навчальних закладів із 600, які є в області, закриті на карантин. Минулого тижня ми мали 2600 учнів, а цього тижня з понеділка ми вже маємо 3465 учнів. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. Монастирський об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин, а 2 інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, Байковецький ОТГ, Васильківський ОТГ, Скалоподільський ОТГ, Мельницеподільський ОТГ і в Підволочиський ОТГ гімназії імені Івана Франка. Епідеміологи рекомендують одягати маски найперше тим, у кого є ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Маски рекомендовані, але вже трішки іншого типу. Типу респіраторів рекомендовані працівникам лікувально-профілактичних закладів, які, вперше, тих, хто обслуговує таких хворих. Не виключено, що іншим медичним працівникам, якщо у людей з іншою патологією є ознаки ГРВІ. Все решта – це, скажімо, право людини, право вибору. Як розповів Володимир Паничев, за останніх 7 днів на Тернопільщині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 7402 людини. З них 60% – це діти. Загалом це 710 хворих осіб на 100 тисяч населення, що на 35% більше середнього багаторічного рівня захворюваності. За його словами, такий рівень захворюваності був і попереднього тижня. 4 території у нас це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. В кінці минулого тижня ми підтвердили ще одну смерть Тернопільської області від грипу. В патологоанатомічному матеріалі були виявлені фрагменти РНК грипу типу AH1N1. Володимир Паничев каже, на сьогодні вакцинованими проти грипу є близько 80% жителів області. Ірина Терлюк, Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Абітурієнти з Тернопільщини від сьогодні можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання 2020, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, цьогоріч очікують близько 10 тисяч заявників на проходження оцінювання. Пункти для здачі ЗНО будуть формувати після реєстрації, каже Юрій Шайнюк. Про особливості цьогорічного тестування у сюжеті Любові Гадомської.
Це українська гімназія імені Івана Франка у Тернополі. 11-класниця Катерина Мацик створює реєстраційну карту на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми заходимо на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у відділ ЗНО та ДПА. Тут ми вже маємо зареєструватися. Далі я вказую категорію, що я випускник закладу загальної середньої освіти 2020 року. Та нажимаю далі. Тут я ввожу свої дані. Далі я ввожу свою область, Тернопільська область. Вибираю місто, місто Тернопіль, заклад освіти та обираю клас 11-й Б. І потрібно буде обрати предмети, які я буду, з яких я буду складати екзамени. Мартін Яковенко складатиме тестування із трьох предметів. Каже, хоче здобути фах інженера і планує навчатися за кордоном. Я вже склав екзамен, інтернаціональний екзамен з англійської мови, тобто IELTS, і виходячи з результату, школа вже зарахувала мені за ДПА з англійської 12 балів, тому мені потрібно доскласти лише ДПА з математики та української мови. Я вже зареєструвався на пробне ЗНО, і насправді це досить легко. Відповідальна за реєстрацію учасників ЗНО в українській гімназії Ольга Ензельт розповіла, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з незначними змінами у складанні окремих предметів. Зокрема, це зміни в програмі з української літератури і у матеріалах з математики. Інші предмети ніби таких змін серйозних не зазнали, тобто і реєстрація все буде відбуватися як у попередні роки. Які предмети складатимуть учасники зовнішнього незалежного оцінювання, розповів Юрій Шайнюк. Для реєстрації виносяться практично всі предмети тестування. Можна максимум зареєструвати 4 предмети. З них 3 як державну підсумкову атестацію, обов'язкову українську мову і літературу, за вибором учасника тестування історія України чи математика, і третій предмет за вибором. Ці предмети зараховуються одночасно як державна підсумкова атестація. А для інших будь-які предмети. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 24 березня, каже Юрій Шайнюк. Любов Гадомська, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Для того, аби зареєструватися для участі у тестуванні, потрібно заповнити реєстраційну картку, написати заяву, підписатися, поставити дату, вклеїти 2 фотокартки розміром 3x4 см. Учасники із числа учнів і студентів також додають копію паспорта випускники минулих років, копію атестата про повну середню освіту. У Тернополі стартував соціальний проєкт «Інклюзивне мистецтво». У ньому беруть участь 8 дітей з інвалідністю. Проєкт ініціювала обласна громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна» «Бебіко», розповіла її керівниця Ольга Гордієнко. На першому занятті дітей вчили малювати, як це було. Дивіться далі. Ми зараз у приміщенні «Бебіко». Зараз тут відбувається урок з малювання. Проводить його Богдан Буденчук. Макніть кісточку у водичку. Діти малюють картину «Місяч на ніч». Вибирав картинку просту для початку, щоб знати, що вміють малювати діти, і насправді здивований, як в них це гарно виходить. Чому вибирав саме акварельні фарби? Тому що легко працювати для дітей з ними. І це є певна моторика, так? Вони малюють лінії, вони наносять кольори. Допомагають дітям 3 пенсіонерів. Вони члени соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Ярослава Зарованська допомагає малювати Романові. Жінці 70, каже, малювати не вміє. Я медичний працівник, але сьогодні з допомогою Ромчика вчилась. Нам подобається, якщо ми можемо ще прийти допомагати дітям, долучатись до цієї акції з задоволенням. Проєкт «Інклюзивне мистецтво» організували, щоб допомогти молоді з інвалідністю здобути навички, щоб у майбутньому вони могли знайти роботу, каже ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. За її словами, фінансує проєкт нідерландський фонд Генрі Навена. Він надав понад 1000 євро.
Важливо те, що ми працюємо без батьків, а за допомогою інших людей, щоб потім в подальшому вміти працювати в колективі. Проект наш «Inclusive Art» реалізовується за сприяння фонду Генрі Науна. Ми вже з ними працюємо 10 років. За їхні кошти будуть закуплені повністю всі матеріали роздаткові. Крім того, ми купуємо пічку, де самі молодь сама буде випікати пряники. Ангеліні Гах 9 років. Вона наймолодша учасниця проєкту. Дівчинка показує свій малюнок. Я малювала ніч. Я малюю яскраво. І малюю ще добро. Такі заняття будуть проводити двічі в тиждень впродовж року. Дітей також навчатимуть куховарити, розмальовувати пряники та робити вироби із вовни, розповіла Ольга Гордієнко. Всі уроки будуть проводити в центрі «Бебіко». Це приміщення в користування центру безкоштовно надала Тернопільська міська рада, повідомив заступник міського голови Леонід Бецюра. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Центр сприяння дітям із синдромом Дауна «Бебіко» створений 16 вересня 2010 року. Ця організація допомагає дітям із синдромом Дауна соціалізуватися, повідомила керівниця центру Ольга Гордієнко. І 8 учасниць віком від 60 до 73 років взяли участь у конкурсі «Краса елегантного віку». Захід відбувся у Тернопільському обласному драмтеатрі імені Тараса Шевченка, розповів новинам співорганізатор Сергій Губарєв. За його словами, ініціювали захід Тернопільський міський територіальний центр та молодіжна ініціатива «Файні внуки». На конкурсі краси побувала і наша знімальна група. У гримерці драматичного театру Леся Любарська і Катерина Верцімаха розповідають, як готувалися до конкурсу. Звичайно, були переживання, були хвилювання за те, що там щось не вийде, особливо на початках. Але потім уже більше, крок за кроком. При підготовці ми більше робили акцент на що? На самі рухи. Сучасні рухи мені дуже подобаються, що у нас є буги-буги, такий дуже шустрий танець. І дуже навіть хотілося, якийсь настрій навіть піднімався, і хотілося рухатися так, що вже вроді не ті роки, але хочеться. Співорганізатор конкурсу краси Сергій Губарев каже, відбирали 8 учасниць із 18. Готувалися до конкурсу більше 2 місяців. Всі переможці вже на сцені. Ми готувалися до нестандартного конкурсу краси і відповідно в нас нестандартні переможниці. Переможницями стануть всі і корони отримають всі. Тому я вважаю, що прийняти участь в такому конкурсі – це був величезний виклик для самого себе. Тому ми вирішили віддячити всім учасницям і подарувати їм багато подарунків, крім тих емоцій, які вони вже пережили. Як зазначив Сергій Губарев, конкурс «Краса елегантного віку» у Тернополі провели вперше. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочне моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.